Вся команда територія зараз зосереджена на Різдві, незважаючи на те, що за вікном 36 градусів спеки, ми працюємо вже над проєктом «Територія Різдва. Сила роду». І це дуже прикольно, тому що вже у нас наш проєкт всі очікують. Якщо позаминулого року, коли ми теж готувалися, записували оркестр, робили аранжування, записували артистів, готувалися до зйомок, люди якось літо, Різдво, тобто якось ставились до цього не так, до цього були, не дуже з розумінням, то зараз уже люди постійно пишуть мені в соцмережах, як ми цього чекаємо, як ви нам даєте надію. Найвишуканіше, що створило людство, це те, що присвячене Богу. А українські колядки і щедрівки – це шедеври музичної творчості. Вони звучать не тільки в Україні, вони звучать переспівані у всьому світі. Наш Щедрик, ну вже ми стільки про це говорили, але він в десятках голівудських фільмів звучить. Його виконують зірки на різних сценах. І в нашому проєкті він так само цього року звучатиме голосами українських дітей, хором «Щедрик», і зіркою, ім'я якої ми не розголошуємо, але це зірка, яка відмовилася від сцени, а ми її в цьому проєкті повертаємо на сцену. Ого, і заінтригували. І це буде таке, я сподіваюся, щасливе повернення. Ми вже записали цей трек, мурахи були у всіх, ми і плакали в студії, і стрибали від радості, що це з нами всіма відбувається. І навіть між собою постійно дякуємо нашим військовим за те, що у нас є можливість це робити. Ми реалізовуємо цей проєкт спільно з Українським культурним фондом. Я виграла цей грант ще минулого року, однак всі гроші, які ми виграли, були віддані армії, і це було правильно.